Визнаний в світі і лише згодом в Україні. Творчість тернопільського художника-емігранта Якова Гніздовського ще у 50-х підкорила Америку та Європу. Роботи митця в свій час прикрашали кабінет президента США Кеннеді. А от на батьківщині митця визнали пізніше, у 90-х. Після смерті Гніздовського його дружина передала частину робіт до українських музеїв. Решта картин й досі знаходяться у музеях та приватних колекціях усього світу. Він поєднує у собі подільські мотиви, рідні подільські мотиви, поєднує в собі європейську гравюру та японську гравюру, а також американський поп-арт. Показує нам ситуації простих предметів, простих речей, і дещо з такою філософською іронією він подає це для глядача. Натхнення Гніздовський шукав в рослинах та тваринах. Та справжньою візитівкою художника стали вівці. Вони, як і решта відомих картин, виконані в одній з найдавніших технік – дереворит. Для цього дерево розрізалося вздовж, вирізалися тонкі, можна навіть сказати, таким філігранний штрих, такий його робіт, створювався візерунок, потім наносилася фарба. Від одного таким способом створеного візерунка можна було надрукувати до 200 відбитків, і всі вони будуть вважатися оригінальними авторськими творами. Загалом у художньому музеї представлено 19 гравюр. Доповнюють експозицію 10 афіш з автографами Гніздовського. Відвідати виставку можуть усі бажаючі, діятиме вона до кінця тижня.